На період роботи шляхобудівників на цих ділянках організований реверсний рух транспорту. Колони автомобілів, що рухаються у бік узбережжя або в протилежному напрямку, простоюють в середньому 15-20 хвилин. На цих дорогах не було серйозних ремонтів близько 20-30 років. Тепер старе покриття повністю видаляється і потім утилізується. Шляхобудівники розповідають, ремонт цієї ділянки траси, що в Мелітопольському районі, розпочала турецька підрядна організація «Озалтін» минулого року, протягом якого було відремонтовано понад 7 кілометрів дорожнього покриття. Дана автомобільна дорога має дуже велике значення для функціонування та розвитку Мелітопольського району, та й, думаю, в цілому, усієї Запорізької області. На цей рік було заплановано відремонтувати решту – 19,6 кілометри. Наразі переважна більшість основних робіт виконано. Залишилося лише 2 кілометри, ремонт яких планують завершити наступного тижня. У водіїв виникає запитання, чому автомагістраль з таким навантаженням, особливо з початком курортного сезону, не планували розширити. Виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олег Галич пояснив, що розширення проїжджої частини – це вже реконструкція, тобто інший статус робіт. Відповідно йде відведення земельних ділянок, перенесення всіх комунікацій. Це розробка йде, ну, якби довгострокова розробка проєктної документації. І це ж з кожної служби надо всі кожен від там перенесення погодження і тому газопроводів і так далі, лінії електропередач, інтернет-кабелів. Тобто на це потрібно, ну, якби більше було часу. Крім того, вартість 1 кілометра реконструкції десь 4-5 разів більше, ніж поточного середнього ремонту. І невідомо б, хватило б фінансування. Технагляд за роботами здійснює незалежна українсько-турецька компанія «Долсар», каже Олег Галич. Гарантійний термін на верхній шар покриття – 3 роки, на основу – 8 років. Загальна вартість ремонту цієї ділянки – 518 мільйонів гривень, з яких майже 100 мільйонів сплачені за роботи, виконані торік. Попри незручності з реверсним режимом руху на ділянках, які ремонтують, водії повідомили Суспільному, що схвально ставляться до початку і ходу цих робіт. Проте по-різному оцінюють надійність нового покриття. Ось це отлично. Відмінно роблять. Їжу цією трасою щотижня, коли заїзди на море йдуть. Так, гірша дорога була раніше. Я всією Україною мотаюся, тож як тут роблять, гадаю, довго протримається. Думаю, років 5 повинна бути в порядку. Принаймні, хотілося б. Буває їжу цією трасою на Мелітополь. Дуже давно чекав ремонту цієї магістралі. Не знаю, може й 30 років наремонтували. Але я по ній їздив років 5. Отже, чекав давно. І те, що зробили, це добре. Хоча з перевантаженнями довгомірів, все це протримається недовго. І враховуючи, як Запоріжжя-Дніпро робили, його потім перероблювали. З Одеси на Запоріжжя, на Дніпро також недовго буде. Дорога знову вб'ється. Хоча б до осені протрималася б. Та буває разів 3-4 в рік. Була погана, а зараз хороша поки. Наскільки їй хвати? Років, може, на 5 надіятися будемо. А якби хватило так, як радянській хватало, щоб була вона хороша. Сьогодні тривали роботи на ділянці автотраси в напрямку Кирилівки в Токмацькому районі, від Якимівки до траси М-18 дорожники вже кладуть асфальт, а на ділянці до Кирилівки знімають старе дорожнє покриття. На сьогоднішній момент ми перейшли. На сьогодні ми перейшли у цілодобовий режим. Працюємо цілодобово. Виконуються такі роботи, як фрезерування асфальтобетонного покриття і влаштування вирівнюючого шару крупнозернистої щільної асфальтобетонної суміші. В наші плани входить виконання робіт основного проїзду даної дороги до кінця червня. В роботах задіяні близько 100 шляхобудівників та майже 50 одиниць техніки, розповів Олександр Чорний. Підвищення якості автомагістралей в напрямку Азовського узбережжя вимагає вдосконалення дорожньої інфраструктури в курортних містечках. Зокрема, місцевому бюджету Кирилівки важко профінансувати навіть поверхневий ремонт автошляхів на косах Федотова та Пересип. Тому тут розраховують на допомогу обласної ради. На косу Пересип виділено порядка 300 квадратних метрів ямкового ремонту. На косу Федотово – 600. Це, вибачте, ні про що. Ще один важливий фактор, який враховується при укладанні цієї дороги – це встановлення світлофора при повороті на косу Федотово. Знають всі прекрасно, там велике скупчення транспорту постійно. Ми розробили спільно зі службою автодоріг з підрядником і сьогодні розробляється проєкт цього світлофора. Закінчити основну фазу робіт на цій магістралі планується не пізніше кінця червня. Потім почнуть впорядковувати узбіччя, встановлювати огорожі та знаки тощо.
Герман Дубінін, Микита Шляхтунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.